Сьогодні виповнюється 60 років з дня народження Олександра Абдулова. Його називали секс-символом радянської епохи і одним із найзатребуваніших акторів. Абдулов знімався одразу у кількох стрічках на рік. І до останнього не розлучався з кіно. Рак легенів перервав його другу режисерську роботу. 6 років тому актора не стало, але його герої ніколи не дадуть про нього забути. Йому освічувались у коханні партнерки у фільмах і закохувались мало не всі радянські жінки. З появою на екрані Абдулов на довгі роки закріпив за собою звання секс-символу. Діло в тому, що я ужасно правдив. Якщо я бачу, що дівчинка мила, я прям так і об цьому говорю. Він міг зіграти будь-яку роль. У його фільмографії понад сотня стрічок. 3-4, а іноді і більше картин на рік – це був звичний ритм для Абдулова. Жив-бив. Незалежно від віку, колеги сприймали його як наймолодшого актора в театрі. Хоча зовнішність його змінювалась, в душі, кажуть, він завжди залишався молодим. Відвіток кажеться, що нам спочатку там 20, 40, 60, а на самом деле у нас один возраст на всю жизнь. Скажи, а тобі, скільки років тобі? Мені десь 6-7. На своє життя в артиста було власне бачення. Головним вважав не скільки, а як. Бог розрахує, яка буде длина. Жизнь. Какой длины будет твоя жизнь? А от какой ширины, широты, это от тебя зависит. Здається, його життя було більш широким, аніж довгим. Він помер у 54 від раку легень. У своїх останніх інтерв'ю Абдулов постійно повторював «хочу жити». Навіть із тяжким діагнозом він продовжував будувати плани, готував нові вистави та з'являвся на публіці. Спасибо вам, ваше величество, зритель. Я всю жизнь работал для вас и, поверьте, работал честно. Та до останнього всі сподівалися, він подолає хворобу. Ось так підтримали актора футболісти «Спартака» і «Локомотива», як тільки стало відомо про діагноз. Замість форми – футболки з його портретом і гасло «Віримо в перемогу». Ми всі желаємо Олександру Абдулову скорішого оздоровлення та дійсно віримо в перемогу. Афіші з іменем Олександра Абдулова висіли в рідному театрі до дня його смерті. Через лікування він не виходив на сцену останніх 4 місяці, але точно знав, що повернеться. Я обов'язково повернуся до тебе, тільки другим. Ольга Сас, новини телеканал «Інтер».